Здравствуйте, дорогі старшокласники. Ми сьогодні продовжуємо вивчати фізику програми 11 класу і розділ Постійний електричний струм. Тема сьогоднішнього заняття закон Ома для ділянки кола. Початок 19 сторіччя німецький фізик Георг Ом займається проблемою постійного електричного струму. Він намагається встановити зв'язок між силою струму та напругою на Краях провідника, через який протікає цей струм. Після ряду експериментів, які продовжувалися порядку 10 років, він встановлює головну закономірність, що сила струму пропорційна напрузі на краях провідника. Як від знаку пропорційності перейти до знаку дорівнює? Нам потрібен коефіцієнт пропорційності. І в ролі цього коефіцієнту пропорційності був вибраний Оберний опір. Оберний опір в інше називається провідність. І закон Ома для ділянки кола в такому вигляді, як ви його будете знати лише не все життя, записується у вигляді сила струму через провідник. Пропорційна напрузі на краях провідника і оберна пропорційна опору провідника. Одиниця вимірювання електричного опору в Сі, це є Ом. Що ж таке електричний опір? Це є фізична величина, яка чисельно характеризує властивість провідника створювати перешкоди при проходженні електричного струму. Одиниця виміру, як було сказано, це Ом. Опір провідника істотно залежить від довжини провідника, від площі його поперечного перерізу. Ну, уявіть собі, дуже простий дослід. У вас є провідничок такої довжини. Якщо ви до нього. Приєднали ще один такої ж довжини, то опір такої системи буде вдвічі більший. Для інженерів це прекрасно. Вони дуже просто знають, який елемент кола має який опір. Для фізиків це не є найкращим вирішенням проблеми, оскільки опір він характеризує провідник, він характеризує якийсь предмет, але не характеризує речовину. Фізикам потрібна величина, що буде характеризувати. Оцю здатність протидіяти електричному струму саме речовини. І фізики таку величину ввели і назвали її питомий електричний опір. Яким чином він вводиться? Записується, що опір всього провідника він пропорційний довжині провідника, оберно-пропорційний площі провідника і множиться на питомий електричний опір. Питомий електричний опір, наголошую, він не залежить від розмірів. Провідника він не залежить від довжини та площі поперечного перерізу. Це є характеристика матеріалу, з якого провідник зроблено. І на цій таблиці вам вказують е, значення питомого електричного оперу цілого ряду речовин. Провідників. Ви бачите характерне значення оперів і діелектриків. Наскільки вони відрізняються. Окремо хочеться поговорити про. перепрошую. Окремо хочеться поговорити про розмірність питомого опору про ось цю величину. Ви бачите, як вводиться. Перепрошую ще раз. Ви бачите, як вводиться питомий опір. Значить, що у нас буде? З цієї сторони у нас буде Ом. З цієї сторони у нас буде розмірність питомого опору, що множиться на метр і ділиться на метр квадратний. То, що повинно бути тут, щоб ми могли поставити знак дорівня? Повинно бути Ом, що множиться на метр. А в таблиці ви бачили трошки інші значення. Ви бачили, Ом помножене на міліметр квадратний, поділене на метр. Це є правильно, це більше використовується в інженерії, оскільки площу поперечного перевідника в метрах реально це дуже малі значення. В міліметрах її виражати набагато простіше. Давайте розглянемо причини виникнення опору в провіднику. Ми знаємо, що в провіднику є вільні електричні заряди, електрони, які вільно переміщуються по всьому об'єму провідника, але при цьому вони стикаються з вузлами кристалічної решітки. Вони стикаються з атомами. при цьому свою кінетичну енергію вони передають енергію градки, вона йде в теплову енергію. Теплова енергія це що? Це енергія, це температура по великому рахунку. Це температура провідника. Внаслідок цього. Температура провідника зростає. Залежність опору від температури вказують у вас на ось цьому графіку. І така залежність, лінійна залежність зі збільшенням температури, опір провідника зростає. І зростає він за лінійним законом. І ця закономірність, вона характерна виключно для провідників. Як для питомого опору, так і для повного опору, може записати формулу, за яким ви можете визначити темп... опір при будь-якій температурі. Для цього вам потрібно знати r0 або R0 – це опір або питомий опір при температурі 0 градусів за Цельсієм та температурний коефіцієнт опору альфа. Коли почали вивчати опір, при низьких температурах зіткнулися з дуже цікавим явищем. 1911 рік, трошки більше, ніж 100 років тому, Камерлінг Онес він, охолодивши ртуть до температури 4,2 кельвіни побачив, що опір щез повністю. Він був здивований, був здивований настільки, що, перш за все, думав, що це є похибка його приладів, що якісь прилади вийшли з ладу. І лише провівши ще декілька повторних експериментів, він таки виступив, сказав, що таке явище існує. Явище повного щезання опору при певній температурі. Таку температуру називають критичною. І на цій таблиці вам вказано температури, при яких цілий ряд речовин стають надпровідниками. Вчений отримав Нобелівську премію за. Відкриття цього явища. Ще 4 Нобелівські премії було надано за описання цього явища і дослідження цього явища. І сьогодні основною з основних задач прикладної фізики є синтез, є створення високотемпературних надпровідників. Надпровідників, які б змогли працювати при кімнатних температурах. На сьогоднішній момент втрати в електромережі при передачі. Електричного струму від виборобника до споживача складають порядку 30-35% це в Україні. Виявляєте, який потенціал і які можливості дасть нам розвиток науки в плані синтезу високотемпературних надпровідників? Останніми вказано декілька речовин, так званих високотемпературних на сьогодні. Ну, Температура, ви бачите, по Кельвіну висока, по Цельсію все ж таки хоча б до нуля ще маловато. Наступним етапом нашого заняття буде виведення закону Ома в диференціальній формі. Що це за форма така? Це форма, яка пов'язує напруженість електричного поля та густину струму. Для цього нам потрібно взяти закон ОМА в звичній формі, згадати зв'язок напруги з. Напруженості електричного поля, згадати, що є питомий опір, і ми зможемо вивести закон ома в диференціальній формі. Давайте спробуємо це зробити. Записуємо закон Ома струм, прямо пропорційний напрузі, оберено пропорційний опору. Опір. Питомий опір, що множиться на довжину, ділиться на площу поперечного перерізу. Зв'язок напруги та напруженості. Напруга це напруженість помножена на L. І зв'язок, що таке питомий струм. Перепрошую G дорівнює і поділений на площу поперечного перерізу. Підставляємо сюди ці значення. І це у нас буде G помножене на S. Дорівнює напруга напруженість помножена на L. І що ділиться на опір. Опір виражаємо питомий опір множиться на L, і площа у нас піде в чисельник. L і L у нас скорочуються, Площа поперечного перерізу у нас скорочується, і ми отримуємо вираз густина струму G, дорівнює відношенню напруженості електричного поля. Є до питомого опіру провідника ρ. Це є закон ОМА в диференціальній формі. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу, а на вас чекають творчі завдання.